Київські бібліотеки потерпають від дефіциту відвідувачів і старіння кадрів, адже молоді в лавах їхніх співробітників лише 6%. Про це розповіла директор централізованої бібліотечної системи Людмила Зіневич. Та не менш складне фінансове становище бібліотек. Цього року на всі 13 філій виділено майже 8,5 мільйонів гривень. За 7 місяців із них вже витратили 3,5. І це тільки на зарплати. Комунальні платежі 390 тисяч 633 гривні, що складає 10%. Придбане обладнання 78 538 гривень. Комплектування – це якраз книги, які ми змогли закупити – 92 750 гривень. Ремонти – нуль. Обговорили і створення бібліотеки в мікрорайоні Масани. Проте мер зазначив, що коштів на все не вистачить. За його словами, аби направити гроші на бібліотеки, доведеться забирати їх з інших галузей. Кожен начальник управління, він приходить, приносить кошторис і говорить, що за ці гроші от буде щастя. Розумієте? А всі ці ваші кошториси, вони в бюджет не влазять. Таке слово вже, щоб вам зрозуміліше було. Ці ваші хотілки в бюджет не влазять. Тому от нам треба відповідально до цього відноситися. І якщо ми хочемо додаткові видатки там, в освіті, значить, у нас менше буде видатків в бібліотеках. Поговорили і про освіту. За результатами зовнішнього незалежного оцінювання, Чернігів став 9-м серед інших обласних центрів. Та меру такий результат не сподобався. Радіть із того, що ми середнячки, то це неправильно. Я ще раз кажу, що якби я все своє життя радів, що я 9-й серед 22-х, я б цю нараду зараз не проводив. Планку вам на наступний рік-два, щоб ви були в п'ятірці. В п'ятірці, там ще там куди-нішку. Директор методичного центру управління освіти також розповіла, що цього року в області є 9 випускників, які склали ЗНО на 200 балів. 4 серед них – із Чернігова. До речі, в Україні всього 36 випускників склали англійську мову на 200 балів. І двоє з них – це випускники нашої 1-ї, 19-ї школи. Ну і загальний рейтинг шкіл міста можна побачити на екрані. Перша школа – 11-та, 12-та, 22-та і 16-та цього року замикає п'ятірку кращих шкіл. Аналіз брався показник рейтингу більше 160 балів з усіх предметів. Під враженням від подій у Дрогобичі мер дав доручення проінформувати чернігівців про аварійність їхніх будинків. Також він пригадав ситуацію, що вже сталася у гуртожитку по вулиці Попудренка. Мер наголосив на тому, що ремонтами в таких будівлях мають займатися балансоутримувачі. А у нас гуртожитки такі, де нема гусака знизу, і вода з раковини тече по полу в дірку, де, я не знаю, там є каналізація чи нема, чи що воно там відбувається. У нас це все є. Розумієте? І це все не функція міста, цим займатися. Також на нараді обговорили необхідність розчищання русла стрижня від будівельного сміття, яке мають прибрати протягом тижня, та про стан зливнівок. Уже традиційно оцінили роботу з благоустрою прибудинкових територій і вислухали звіти ЖЕКів, теплогенеруючих компаній і водоканалу про роботу зі скорочення боргів населення за послуги.